Кременчуцькій райраді новий голова. Пан Колотієвський пішов на підвищення. Хто чекає грантів та інвестицій і мріє про мільйон доларів? Засідання бюджетної комісії. Заклади профтехосвіти змагаються за звання кращих в області. Вітаю! 10 березня на календарі. Інформуємо про найцікавіше далі у повному обсязі. Від учора Кременчуцька районна рада має нового голову. На сесії обранці підтримали своєю більшістю одного єдиного кандидата. Ним став головний укропівець району Андрій Дрофа. Йому свої голоси віддало 28 обранців, і четверо проголосувало проти. Причина зміни голови райради у тому, що вже екс-голова Дмитро Колотієвський, як він сам нам зізнався, пішов на підвищення. Іду працювати в місто Київ. Структуру, пов'язану з залученням інвестицій до нашої області, до Кременчуцького району. Що я поки що не хочу це. Мова йде про міністерство. Мова йде про міністерство. Так, це рішення не було спонтанним. Я скажу так, знаю цю роботу на попередній посаді заступника голови районної ради. Я ще раніше зробив для себе висновок в тому, що на цій посаді залучати інвестиції, а це лише те, що треба для району, інвестиції, гроші, дуже важко. Для того, щоб район процвітав, треба йти далі. Я не буду про свої добрі справи казати, хай люди оцінюють, але те, що районна рада працювала, враховуючи те, що дуже багато політичних сил сюди зайшло з різними лозунгами, з різними ідеями, то я вважаю, що я зміг навколо себе згуртувати і все було спокійно. Велику вдячність хочу висловити народному депутату України Іщейкіну Костянтину Євгенійовичу, це БПП «Солідарність». Дуже хочу подякувати депутатам районного рівня, депутатам обласного рівня. Вдалося нам поспілкуватися із новообраним головою Кременчуцької ради. Пан Дрофа щодо своїх першочергових планів поділився. Має намір згуртувати сільські громади і не має наміру підтримувати будівництво Біланівського ГЗК. Іде роз'єднання сільських рад, об'єднуються в об'єднані територіальні громади. Діалога не налажено на сьогоднішній час. І ми сьогодні бачимо, що наша першочергова мета – об'єднати людей в одну сім'ю. З приводу будівництва Біланівського ГЗК, у нас наша позиція залишається незмінна. Ми являємося ярими противниками цього будівництва. Це приведе до екологічної кризи, яка буде непоправна в цьому регіоні. Вашого попередника, він говорив, що може працювати без заступника. У вас ви плануєте? Буде заступник чи не буде заступник? Є такий вислів, який не ми придумали, гуртом і батька бити легше. Я вважаю, що заступник – це конче необхідно. Кандидатура? Кандидатуру ми сьогодні будемо колегіально обговорювати з моїми колегами-депутатами. Ще прізвищення прощення? Поки що ні. Про котли, водопостачання, інформатизацію, льодовий палац та майбутнє медичних лабораторних досліджень у місті говорили сьогодні у стінах мерії. Це депутати комісії з питань бюджету та промисловості схвалювали інвестиційні проекти, що їх надалі планують впроваджувати за рахунок грантів та інвесторів. Таких проектів на сьогодні 13 і обговорювали їх майже 3 години. У підсумку чимало сперечалися і чималу частину із запропонованого відправили на доопрацювання. Оксана Цокур далі про те, яке комунальне підприємство мріє отримати мільйон доларів та те, які комунальні заклади можуть стати енергоефективними. Ми повинні формальність виконати, утвердити ці проекти. Попри такий початок наради, формально підходити до запропонованих інвестпроєктів депутати не зволіли. Навпаки, зосередивши всі знання та цікавість, обранці взялися допитувати розробників про конкретну природу приблизних розрахунків. Першим під прискіпливим поглядом опинилося підприємство «Теплоенерго», яке зажадало інвестиції одразу у три проекти. Заміна теплових мереж від котельні «Кварталу 17», реконструкція котельні «Поприходська» та установка модульних котелень на Раківці. Все заради енергоефективності і на все про все за проектами планується знайти 280 мільйонів гривень в кишенях місцевих та закордонних добродіїв. І ідеї ніби гарні, і гроші ніби не міські. От тільки у депутатів виникла ціла купа запитань на кшталт, хто нас розумними назве. Котельню робимо, сіті ви не трогаєте. Ви прекрасно знаєте ситуацію з вашими сітями теплоенерго, які там знаходяться. Там повністю треба робити реконструкцію. Чому ви йдете, повторяєте ті ж ошибки? Який економічний ефект ви від цього отримаєте?
Далі більше. В рамках обговорення питання встановлення котелень для обігріву Раківки з'ясувалось, що котелень буде одна. І тут постало друге питання – чому зміни не врахували у проєкті. Що нам утверджує зараз місцевна карточка? Старі програми включені в цю програму тупо. Просто, щоб ніхто... Отак у нас все робить, щоб ви розуміли. Да хватить вам картинки показувати. Нужно научиться работать правильно. Попри нарікання, відкладати проєкт в довгу шухляду не стали, вирішивши проголосувати його з урахуванням змін. Зі змінами провели і проєкт встановлення котелень для шкіл 28 та 30. Потребление составляє в одну школу. Расписано приблизительно 600 гигакалорий за отопительный сезон. За одну гигакалорию экономия составит 300 гривен. При том потреблении, которое есть, это существенная экономия бюджетных денежных средств. Після стислого допиту Ольги Шиян депутати зійшлися на думці, що проєкт слід допрацювати, бо не може бути економії в приміщенні, де вітер гуляє. Не пощастило з затвердженням проєкту зі встановлення котла у лікарні Придніпровська. Як не заманював економією бюджетних коштів депутатів директор закладу, ті, однак, не піддались. На отопление нашей больницы 800 тысяч в год на сегодняшний день. Инвестпроект предполагает, что город будет тратить на 30% меньше. Это большая инвестиция. Если мы сейчас инвестору наложим окна и крышу, то никто не согласится, потому что не окупится. Причини ті самі. Якщо працювати над енергозбереженням, то окрім зміни джерела теплової енергії, слід латати і дірки інвестиційним коштом. Наговорившись понад годину про котельні та гроші на них, у депутатські голови закралися сумніви. Хто ж у місті замовляє музику? Потенційні інвестори чи все ж таки влада, виходячи з реальних потреб? Ми знайшли одного інвестора, і під нього стараємося виставити. Ви знаєте, зараз будуть продавати вам обладнання, і вони ж будуть там в виде експерта. Такого не буває. Експерти повинні бути наші. Якусь організацію, яка сказала, що на сьогодні для вашої школи, для вашої лікарні, для вашого дитячого садика правильно було отаку модель. Окрім підозр, поділились депутати і прагненням побачити наступного разу на своєму зібранні профільних заступників та представників відділу енергоменеджменту, які за задумом обраних мають здавати власну оцінку ефективності того чи іншого проєкту. Пощастило з затвердженням інвестиційного проєкту очільниці ЦНАПу, яка просила залучити 1 000 000 гривень на обладнання для видачі документів сучасного зразку. Це як для загранпаспорта, так і для ID-карти. Обладнання обійдеться приблизно місяця за 3-4. Почувши про швидку окупність проєкту, депутати запропонували віднайти гроші в бюджеті міста, якщо грантів не знайдеться. Пощастило і водоканалу, який прагне залучити 15 мільйонів євро на триетапне вдосконалення системи водопостачання. Мова про реконструкцію водозабору, водоочисних споруд та будівництво станції водоочистки на правобережжі. Качество исходной воды ухудшается, и мы прилагаем все больше и больше усилий, больше, тратим все больше средств для того, чтобы поддерживать в тех пределах, которые предусмотрены санитарными нормами. Не пропустили депутати проєкт з влаштування полігону твердих побутових відходів, на доопрацювання відправили утеплення майбутнього хоспісу, не узгодили і масштабний проєкт зі створення комунальної медичної лабораторії, що мала б зробити меддослідження доступнішими. Ціна, скажімо так, буде на 30-50% менше, ніж в частних клініках. Це перше. Друге – точність дослідження. Дізнавшись в рамках опитування головного медика міста про те, що навіть поліклінічні аналізи мали б стати платними для всіх, крім громадян пільгових категорій, проєкту депутати поки життя не дали. Навіть з огляду на перспективу контролю за цінами. А от Льодовий палац за наявності інвестора депутати бачити в місті не проти. Постановили депутати пошукати інвесторів та грантів і на зведення сучасних теплиць на території підприємства «Благоустрій Кременчука». Ціна питання за проєкт $1 000 000. Суму вирахували шляхом телефонного опитування. Сума эта сложилась из просто опроса тепличных хозяев. Сколько вы вложили в то, чтобы там определенная теплица работала?
Раптом хтось і знайдеться, подумали депутати та ухвалили пошуку інвесторів під теплиці бути. Те саме і з інвестуванням в заміну вуличного освітлення. Розглянувши всі питання, депутати ухвалили усі. Інвестпроекти, наявні та майбутні, мають проходити обов'язкове узгодження з профільними депутатськими комісіями на наступних етапах. А ще вирішили визнати діяльність влади міської в частині роботи з ОСББ та енергоефективності неефективною. У зв'язку з виявленими під час січневого моніторингу порушеннями вітчизняного законодавства на території країни, нагадаю, підпали під заборону ще 15 російських каналів. 11 лютого їх виключила з переліку таких, що їх можемо ретранслювати, Національна рада України з питань теле- і радіомовлення. Рішення набуває чинності вже від завтра. Під заборону підпали, зокрема, і кілька телеканалів, що їх ретранслює наша телекомпанія «Візит». Голова Нацради Юрій Артеменко повідомив, основними причинами для вилучення ще 15 каналів стали порушення законодавства у частині національної безпеки і законодавства про рекламу. Зокрема, йдеться про показ персон, внесених до переліку осіб, які створюють загрозу національній безпеці, і транслювання певної реклами, яка в Україні є забороненою для показу. Відтак, якщо ви вже помітили, у пакетах програм від телекомпанії «Візит» вже сталися деякі зміни, відповідно до вимоги Нацради. Канали замінено на тематично подібні, отже ви, наші шановні телеглядачі, практично не відчуєте незручностей. Так, приміром, «Шансон ТВ» ми замінили на такий же музичний канал, тільки під назвою «Ля мінор». Замість розважального каналу «Сарафан» відтепер транслюватимемо «Віасат ТВ-1000 Камеді». Напевне, комусь навіть більше припадуть до душі «Хістори Ченел», «Віасат ТВ-1000 Русське кіно», канал «Епоха ТВ», і ще кілька інших, на яких історія, спорт, мандри і усе це у високій якості. Член Національної ради Сергій Костинський зазначив, що регуляторний орган і надалі буде моніторити іноземні програми і що жоден провайдер не уникне відповідальності за транслювання каналів, що були заборонені Нацрадою України. Трохи повертаючись до свята усіх жінок, червоні троянди у день 8 березня на ринках столиці дарував жінкам лідер радикалів Олег Ляшко. І чи то бажав, чи то запевняв українські працьовиті родини, гідні того, щоб і на подарунки в них вистачало, і на смаколики, і навіть на самогон. Без зловживань. Лідер радикальної партії Олег Ляшко разом з однопартійцями привітав жінок з Міжнародним жіночим днем. Кожній жінці по квітці з таким гаслом радикал пройшовся по київських базарах. Разом з колегами він вітав жінок трояндами та теплим словом. Українські жінки – найкращі жінки, тому для нас жіноче свято щодня. Щодня, коли ми дивимося на цих чарівних руж, коли ми… А ще красивіші вони будуть, коли чоловік додому приходитиме з зарплатою, а не по генделиках тинятиметься. Коли у дітей буде робота, коли вивчать своїх дітей, доньку, сина, дадуть дорогу в широкий світ, ото найкраще свято. Радикала дуже засмутив той факт, що на базарах під час свята майже немає людей. За версією Ляшка, в усьому винна влада своїми реформами. Українців довели до зубожіння, і в них немає грошей на те, щоб накрити святковий стіл. Так людина чого не купує, тому що вона знає, що їй в першу чергу комуналку заплатити треба, ліки від тиску купити, від серця купити, від ще чогось купити. І тільки потім, що останеться, може на кусок м'яса. А на кусок м'яса вже з цими паразитами нічого не стається. Тому треба радикально міняти політику, щоб було і на м'ясо, і на сало, і на гирок, і на хліб, і на самогон раз у місяць, і щоб на все було. Але не дивлячись на скрутне становище, політик просто завалив трояндами представниць прекрасної половини людства, зізнався їм у коханні, побажав мирного неба над головою і запевнив, що завдання його команди – зробити так, щоб на базарах було повно народу і робились закупки. Фінансувати путівки у дитячі табори по-новому пропонує цього року обласне керівництво. Таке учора анонсувала у Кременчуці чиновниця з управління у справах сім'ї, молоді та спорту Полтавської облдержадміністрації. Своїми пропозиціями вона аж ніяк не потішила кременчуцьку владу, якій за задумом обласних начальників тепер доведеться добре поміскувати, де б знайти гроші на гарний відпочинок кременчуцької дітвори. Чим саме гостя з області так настрахала наших можновладців, що ті налаштувалися звертатись до усіх своїх нардепів, дивіться далі.
Якщо ще 2014 року у оздоровчих таборах області змогло відпочити 76 тисяч дітей, то вже минулого року кількість малих відпочивальників зменшилась аж на 11 тисяч. Причина тому – багатьом батькам путівки у заклади оздоровлення та відпочинку стали просто не по кишенях. Суттєву роль у тому відіграв фонд соцстрахування, який минулого року припинив часткову компенсацію вартості путівок. Тож, аби дитячі табори остаточно не спорожніли, цього року область надумала допомогти батькам. Одразу зазначимо, мова не йде про дітвору пільгових категорій. Для них всі пільги залишаються такими, що й були. А от для усіх інших дітей, не пільговиків, пропонується впровадити часткову вартість путівки. За словами чиновниці з області, прожитковий мінімум дитини, а то 1531 гривню, можуть взяти на себе обласний та місцевий бюджети – 50 на 50. Тобто, якщо місто Кременчук виділило 500 тисяч гривень для того, щоб спрацювала ця система часткової оплати вартості путівки, то обласний бюджет рівно таку суму їй виділяє, і субвенції він йде на місцевий бюджет. Уравніловки ніякої не буде, просто-напросто, розумієте? Ми не можемо сказати, що ми зараз субвенції виділимо 99 тисяч якомусь району і будемо чекати, поки він використає ці кошти. Ні, ми будемо їх віддавати лише за потреби місцевої громади. Від роботодавців вже область розраховує на допомогу у сумі не менше 50% від прожиткового мінімуму. Тобто з батьківських плечей ще мінус 765 гривень. Суму ми не вказували, бо сам меморандум розрахований до 2020 року, аби саме розуміти, що ця сума буде мінятися, коригуватися постановами Кабінету міністрів. Підсумуємо. Якщо, наприклад, за прогнозами міської влади, путівка до позаміського табору цьогоріч коштуватиме не менше 4 тисяч гривень, то 1,5 тисячі з цієї суми мають заплатити місцевий та обласний бюджети, ще 765 – роботодавець, батькам вже залишиться віднайти у сімейному бюджеті ні багато, ні мало – 1700 гривень. Таке пропонує обласне керівництво. Керівництво ж місцеве на те бідкається. Коли на місто Кременчук зараз віддали фінансування ПТУ, це 53 мільйони, фінансування пільгових перевезень громадян, це 15 мільйонів на цей рік. Інсуліни 4,5 мільйони, яких у нас ми не забезпечуємо в повному обсязі ці видатки. І ще десь знайти 1,5 мільйони на оздоровлення дітей, ну на сьогодні я не бачу можливості де. Не тішаться пропозиції з області і кременчуцькі профспілки. Чимало підприємств працюють не наповну, тож і їх участь у відшкодуванні вартості путівки може бути під великим знаком питання. А тому пропозиція – активізувати нардепів. Давайте рекомендовать народным депутатам всей нашей области ставить вопросы про финансирование, по повернення соцстраха. И пускай они, принимая за бюджет, выискивают сейчас средства для оздоровления детей, поколения будущего Украины. Поки що ж запропоновані областю зміни у фінансуванні дитячого відпочинку на стадії обговорення. Однак вже до 30 квітня кожен орган місцевого самоврядування на Полтавщині має порахувати, яку суму спроможний виділити на відпочинок своєї дітвори. Чіткіший же механізм оплати обіцяють батькам вже у травні. Ідемо далі. Про старт конкурсу соціальних відеороликів «Разом за добро» та проєкту «Кременчуцька академія волонтерства» говорили сьогодні у головній адмінбудівлі міста. Говорили із лідерами учнівського та студентського самоврядування. Адже саме навчальні заклади є активними учасниками різноманітних соціальних акцій та проєктів. Подробиці далі. Конкурс соціальних відеороликів «Разом за добро» у Кременчуці проходитиме третій рік поспіль. На відміну від попередніх років, цьогоріч свою відеороботу подати до участі зможуть не тільки загальноосвітні та вищі навчальні заклади міста, а й позашкільні заклади, громадські організації та навіть пересічні кременчужани віком від 14 до 35 років. У соціальному ролику учасникам пропонують розкрити одну з 9 тем. Волонтери – люди доброї волі. Боротьба з ігроманією серед молоді, залежність від соціальних мереж, боротьба з підлітковим алкоголізмом, підліткова вагітність та аборти, боротьба з ВІЛ-СНІД, боротьба з наркоманією. І додалося дві теми – насилля серед підлітків та в сім'ї, дискримінація, шлях в нікуди.
Заявки приймають до 20 березня, а ось ролик слід відзняти до 15 квітня. Призи обіцяють гідні, оскільки проект підтримує ще й фонд народонаселення ООН. Так минулого року переможцям вручили новенькі камери. Детальну інформацію розміщено на офіційному сайті міста. Якщо конкурс відеороликів для Кременчука традиційний, то проект «Кременчуцька академія волонтерства» для міста новий. Учням з 8 по 10 клас та студентам з 1 по 4 курси пропонують спілкування з міськими волонтерами, тематичні лекції та майстер-класи, аби молодь потім запропонувала власний проект у розрізі кількох актуальних напрямків. Екологічні акції, акції спрямовані на підтримку дітей та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах, акції щодо допомоги тваринам. Прийом анкет стартував сьогодні. Готуються у місті і до 11-ї за рахунком акції «Серце до серця». У планах вже 1 квітня провести флешмоб. Цьогоріч збиратимуть кошти на обладнання для реанімації найменших кременчужан. 202-ту річницю з дня народження Тараса Шевченка відзначили вчора у стінах бібліотечної філії номер 3 для дорослих, що на Раківці. Захід визначили як своєрідне єднання поколінь. Бо під одним дахом зійшлися того дня два покоління студентства. Перші – то поважні вихованці університету третього віку, другі ж – молодь із 6-го профтехучилища. Як згадували Кобзареве слово, розкаже Вікторія Загорулько. Давно і щиро закохані у Шевченкову творчість студенти університету третього віку Крюківського району прийшли цього дня до бібліотеки з великою метою – донести Тарасове слово до юних сердець. Вбрані в українське, артисти поважного віку з університетського драмгуртка «Калинове Гроно» натхненно декламували вірші Кобзаря, ставили уривок з його поеми «Катерина» і підказували молодому поколінню, де шукати мудрості. Хай у вас Кобзар Шевченка завжди буде на столі, хай він стане вашою настільною книгою. Гортаючи його сторінки, ви побачите там стільки мудрого. І ви відчуєте, що ви сильніше будете стояти на землі, ви твердіше себе будете почувати у житті. Сама ж молодь стверджує, твори Шевченка час від часу таки читає. У мене є Кобзар вдома, читаю, знаю багато віршів його. Він бачив життя таким, яким воно було, і багато того, що він писав в своїх творах, і до сьогодні є в країні, і в суспільстві. Просто подобається його чіткість, тобто, як він описує все. Більше того, каже Михайло, завдяки великому Кобзареві і сам надихнувся на творчість. Благодаря йому, чесно говоря, я і почав писати стихи. Заживу, як той кріпак, що здолав погану долю. Буду радий, як козак, що не впав під час двобою. Що останнім часом таки у молодих кременчужан відроджується цікавість до національного, підмітили бібліотекарі. З'являється такий інтерес до українського, до відродження нації. І молодь іноді приходить, і звертається, і навіть просить сфотографуватися біля книжкових виставок з українськими письменниками, а особливо з Тарасом Григоровичем Шевченко. Тішаться, що чергова спроба прищепити юному поколінню почуття гордості за свого талановитого земляка відбулася, за що вдячні поколінню старшому. І так звані шевченківські читання проходять у будинку дитячої та юнацької творчості. Тут активно сьогодні згадували великого Кобзаря, декламуючи його поезії. Це було дуже зворушливо. Перша оцінка від нашої Альони Євко. Ну а детальніше про захід дивіться далі. А Бог людям на науку поставив їх в полі тополями. І тії тополі на диваном на могилі біля того гаю і без вітру гойдаються, і вітер гойдає. Рідні сестри Діана та Карина – вчитці з неабияким досвідом. Буквально нещодавно дівчата повернулись із Полтави, де гідно представили своє місто на всеукраїнському конкурсі «Лесі Українки». Цього ж дня школярки серед 54 учасників міського конкурсу «Ми козацького роду». Через декламування віршів юні чиці вже традиційно вшановують пам'ять великого Кобзаря. Треба, звичайно, вжитися в роль і не просто грати, а відчувати те, про що ти кажеш. От я дуже багато приділяю уваги творчості Тараса Шевченка, адже я не тільки читаю його вірші, а й беру участь у олімпіадах імені Тараса Григоровича Шевченка. У цьому році на міському етапі зайняла перше місце, на обласному – друге. І ось 13 лютого я писала всеукраїнський етап олімпіади імені Тараса Шевченка. Ось чекаємо результати.
гідну конкуренцію для сестер Діани та Карини сьогодні готовий скласти Антон. Адже, знову-таки, чуємо, за плечима юного читця участь вже не у одному подібному конкурсі. Минулого року я читав «Утоплену», це поема про жіночу долю. В цьому році буду читати «Катерину». Я вибирав разом зі своєю мамою, вона мені порадила цей твір. «Катерино, серце моє, лишенько з тобою, де ти в світі подінешся з малим сиротою?» А ось Даніїл читати вірші Шевченка на широкий загал буде вперше. Хлопець має передати духовний стан ув'язненого поета. Адже для декламування восьмикласник обрав один із віршів із циклу «У казематі». Хвилюєшся? Дуже. Справді кажучи, побачивши цей зал, якось я дуже захвилювався. Ну все буде добре. Суворо судити нікого не буде, обіцяє нам вже член журі конкурсу читців Тетяна Широка. Як твердить, для неї важливо бачити, що діти постійно прагнуть досконалення своїх вмінь та навичок. Завжди цікаво, як ростуть діти. В тому році вони так читали, потім я їм роблю якісь зауваження, вони потім приділяють увагу цим зауваженням. І дивишся, він в цьому році читає ще гарніше, ще краще. От, знаєте, взагалі, такий конкурс, він збагачує дитину, збагачує людей. А наймичці на очівок парчі з золотої і червону таку хустку з білою габою. Що це вірш? Про те, як наймичка хоче розповісти своєму сину, що вона його мати. І вона устроїлася його мати бути наймичкою його, щоб бути поряд. Ось так, навіть зовсім юний вік не заважає 9-річній Крістіні розповідати зі сцени про нелегку долю матері-наймички, яка йде на все, аби врятувати свого сина. Зазначимо, що конкурс читців цього дня тривав до самого вечора. Чиє ж декламування найбільше вразило журі, дивіться вже у випуску «День за днем» цієї суботи. Заклади профтехосвіти області змагаються за звання кращих на ниві художньої самодіяльності. Традиційно у огляді конкурсів беруть участь і кременчуцькі ліцеї та училища. Днями у міському палаці культури перед поціновувачами з області виступали багаторазові переможці конкурсу художні колективи Кременчуцького професійного ліцею імені Макаренка. Як усе було, дивіться. Кожного навчального року Полтавським департаментом освіти проводиться обласний огляд конкурс художньої самодіяльності, де приймають всі навчальні заклади професійно-технічної освіти участь. І ми традиційно приймаємо 33 роки поспіль, ми є переможцями. Поступатися першістю ані вихованці, ані вихователі училища не планують і цьогоріч. Запевняють, на таланти багаті. Чого вартий лише ансамбль яскравих барабанщиць? Як зізнаються його учасниці, ще вступаючи до ліцею, знали, обов'язково спробують відбарабанити кілька маршів. Ми, як прийшли на першому курсі навчатися, ми самі захотіли бути в ансамблі барабанщиць. У мене є слух дуже хороший, і мені подобається бити по чомусь. Я барабани, ну, якби з дитинства полюбляю, і це ще костюм такий яскравий, і, ну, мені це дуже подобається. Вони сучасні, вони спортивні, вони співочі, творчі і креативні, хоча опановують професію зовсім не артиста, а кравця, кухаря чи перукаря. Певний секрет успіху у не менш талановитих і вельми завзятих наставниках, які за кулісами підтримують своїх підопічних і ретельно приховують хвилювання, чекаючи власного виходу на сцену. Українське ми повинні його нести по нашій землі. І дітям нашим, і нашим онукам ми його повинні як з материнським молоком давати. Вони з таким натхненням приходили, займалися і до 5 годин, і до 6 годин. Їм це дуже подобається, і вони горять цим. У нас колективи дуже гарні, дівчата дуже гарні. Всі і займаються гарно, і займаються художньою самодіяльністю, і приходять постійно. Завдання нашого колективу – залучити якомога більше учнів до занять в гуртках художньої самодіяльності, в спортивних секціях, для того, щоб вони естетично розвивалися. Чи підкорили цьогоріч виступи артистів серця обласного журі, стане відомо згодом. А ось кременчужан таки підкорили. У великому залі міського палацу культури яблуко ніде було впасти. Артисти ж влаштували справжнє тренування для долонь глядачів, неодноразово зриваючи аплодисменти.
Відчути аромат весни, як то кажуть, наповну, та помилуватися ніжними квітучими фіалками мали змогу усі, хто минулими вихідними побував на вже традиційній для нашого міста виставці фіалок. Організатором квіткової експозиції виступив клуб «Фіалки Кременчука». До речі, цьому клубу вже майже 5 років, і його члени можуть похизуватися просто таки безмежною кількістю яскравих фіолетових, блакитних, білих, кремових та навіть двокольорових фіалок. Шла по ринку, понравилась фіалочка, купила листик, получилось, виросла і все. Подібну історію кохання сьогодні може повідати кожна із цих колекціонерок яскравих та ніжних сенполі, або, як ми звикли їх називати, фіалок. Більше того, як видно із різнобарв'я квітів, те кохання виявилось взаємним. У очільниці клубу «Фіалки Кременчука» пані Ірини усе розпочиналося із сорту «Чорна перлина». Сьогодні ж у квіткарки вдома цілий фіалковий сад. А скільки у вас вдома фіалок? Та тяжелий вопрос. Мабуть, сортов 500 буде. Да. Вся квартира фіалкова? Да, на стелажах все, під лампами. Чималою колекцією фіалок можуть похизуватися і пані Валентина та пані Марина. За що серед іншого полюбили ці квіти, так це за їхню невибагливість. Адже, як запевняють, розводити фіалки зовсім не важко. Їм потрібне світло, тільки не прямі сонячні промені, а треба, щоб вони трошки затінені були. І не заливають, це саме перше. Чому фіалки? Ну, тому що, во-первых, вони швидко ростуть, зацвітають швидко. Ну і, наверное, може, у жінки асоціюються не з дітьми, тому що от сама в термінології, там дітки, там стартери, це все, в общем-то, так воно к жінкам приближено. У пані Марини, приміром, нині до 300 сортів фіалок. Є, звісно, і найулюбленішим, яким віддає найбільше свого кохання та своєї турботи. Ось тут, серед інших, вони, до речі, вирізняються своїм ніжно-рожевим забарвленням. Утомленное солнце – это вот старый сорт. Почему они так называются? Это селекционер сам придумывает название. Это Константин Морев придумал такое название. Видите, какая она шикарная просто. Як кажуть, щоб фіалки регулярно квітнули, їх треба розуміти. Тож тут, певно, мову цих квітів знають достеменно. Вони можуть у вас і 4 рази в рік цвісти, вони можуть цвісти у вас кілька місяців. Є сорта, які цвітуть по 3 місяці. От зелені сорта, вони цвітуть дуже довго. А цвіта які? Любоваться, любоваться, красота. Ну і анонсуємо, як і обіцяли, прощену неділю у Кременчуці. Прощеною неділею, нагадаємо, завершується масничний тиждень. У радянські часи це свято маскували під назву «Проводи руської зими». І парк Придніпровський перетворювався на суцільний ярмарок із катаннями на конях і зриваннями призів з височенного стовпа, хто пам'ятає. Коли атеїстична пропаганда наприкінці 80-х почала вщухати, свято повернули його справжню назву – «Проводи масляної». Ну а от тепер, схоже, у місті вирішили започаткувати і зовсім нову традицію. 13 березня усіх кличуть на Площу Незалежності. Там буквально із самого рання з'явиться таке собі етномістечко. Ковалі, гончари, пасічники, майстри з випікання млинців та гладок, артисти різних жанрів. Усі вони будуть частувати, навчати, звеселяти. Одне слово, разом з усією кременчуцькою громадою – проводжати масляну, закликати весну, спалювати дідух, такий обрядовий сніп, аби із ним пішло на попіл усе погане, що було у році минулому. Як повідомили нам ковалі, свої горни вони урочисто запалять вже о 10-й годині. Відразу 5 майстрів ковання візьмуться показувати майстер-клас окремо для дітей і для дорослих, а о 14-й планують провести благодійний аукціон. За словами голови спілки ковалів Олександра Шкуропета, вилучені кошти підуть на облаштування алеї слави наших сучасних героїв. Нагадаємо, перший крок ковалі вже нещодавно зробили, почавши кувати елементи майбутнього меморіалу. Окрім ковалів, на масляному хуторі кременчужан будуть пригощати обрядовою їжею, млинцями та оладками і напувати трав'яним чаєм зі справжнісінького самовару на дровах. Козацькі забави.
каша із сокири, ігрова площадка для малечі вкрита запашним сіном, ростові ляльки і ляльковий театр, країна казок. Усе це я вам розповідаю про майбутнє етносвято – проводи Масляної, що відбудуться у Прощину неділю 13 березня на площі Незалежності. Поспішайте веселитися, адже вже із понеділка 14 березня входимо у Великий піст. Ну і перед тим, як запитати про погоду у нашої Юлії Лавренко, я хочу зазвати вас подивитися цієї п'ятниці наше інтерактивне ток-шоу «Наголос». Мова піде про те, як нас обслуговують і будуть обслуговувати наші перевізники. Тема дозріла після того, як один з них відмовився провозити безкоштовно пільговиків, звинувативши владу у неотриманні належних коштів за ці пільгові перевезення. Тож дивіться, телефонуйте, голосуйте. П'ятниця, 11 березня, 20.00, ми почнемо наголошувати на головному у прямому ефірі. Ось тепер вже точно все. Мені залишається тільки подякувати, що ви були з нами, та попрощатися. На все вам добре і нехай щастить. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Про синоптичну картину на день завтрашній дізнаємося уже зараз. На заході країни в Івано-Франківську триматиметься хмарна погода. Опади не передбачають. Температура коливатиметься в межах позначок плюс 5, плюс 7. На півночі країни, саме в Чернігові, спостерігатиметься хмарна з проясненнями погода. Але без опадів за вікном має бути від 3 до 9 тепла. У Києві очікується змінна хмарність. Проте опади не обіцяють у столиці на термометрі від 3 до 8 тепла. Спеціалізований магазин «Акваторія» пропонує якісні побутові фільтри для води та водоочисне обладнання. Приходьте, кваліфіковані спеціалісти підберуть індивідуальну систему очищення саме для вашої води. Вигідні пропозиції для кожного покупця. Спеціалізований магазин «Акваторія», цінуйте рідних, бережіть здоров'я. Повернімося до погоди. На півдні, саме в Одесі, триматиметься хмарна погода, тут сухо і максимально плюс 8. У Луганську завтра спостерігатиметься змінна хмарність. Без опадів на термометрі побачимо від плюс 3 вночі до 8 тепла в день. А зараз приємна новина від магазину «Султан». При купівлі першої прикраси зі срібла знижка 10%, на другу – 25%, а на третю прикрасу знижка 50%. Знижки діють на кожен з придбаних товарів. Також ви можете продати за вигідною ціною або обміняти своє срібло на нові ювелірні вироби. Магазин «Султан». І знову звернімося до синоптичних прогнозів. У Харкові завтра спостерігатиметься змінна хмарність. Без опадів тут від 2 тепла в ночі до 7 тепла в день. І тепер дізнаємося про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві завтра небо затягнуть хмари, але будуть прояснення. Тут триматиметься суха погода, плюс 2, плюс 7 побачать мешканці Полтави за вікном. І про погоду в нашому місті на день завтрашній. У Кременчуці завтра спостерігатиметься змінна хмарність. Опади не обіцяють. На термометрі побачимо від 4 до 8 тепла в день. Вітер східний 3,7 метрів на секунду. Атмосферний тиск становитиме 758 міліметрів ртутного стовпчика. У суботу триматиметься хмарна з проясненнями. Погода і без опадів плюс 5, плюс 8 максимально. У неділю має бути хмарно, в день дощитиме. На термометрі побачимо від 4 до 6 тепла. А я знову нагадаю, відтепер газету «Програма Плюс» можна читати і в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на своїх екранах, а в продажу газетних кіосках та поштових відділеннях уже з'явився черговий її номер. Повз журналістів не проходить жодна міська подія. На сторінках газети, а також на сайті читайте. Підпільні бари наших чиновників за наші гроші. Чому у мерії Нью-Йорка 100 працівників, а у Кременчуці 560? У нас два суботники – один учнівський, інший – батьківський. Чим фарбувати бордюри – білою фарбою чи вапном? Мер проводить експеримент. Кременчук попрощався зі своїм воїном-захисником Володимиром Шаповалом. Джон Браун вивчати англійську найкраще з однодумцями. Заборонений Кременчук. Колись були ми рідною сім'єю. Про це та інше також новини культури та спорту, оголошення та реклама, анекдоти та корисні поради, програма ефірного та кабельного телебачення із анонсами кращих фільмів, суперкросворд. Усе це на сторінках свіжого примірника міського щотижневика. Тож читайте програму «Плюс» – найбільш інформативну газету нашого міста. Таку інформацію читайте на шпальтах свіжої газети «Програма Плюс». Бажаю вам натхнення, хорошого настрою, приємних зустрічей і добрих вихідних. Зустрінемось в ефірі. We'll be right back.